Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Обласні змагання «Найсильніший пожежний рятувальник Тернопілля» стартують сьогодні у Тернополі. За звання «Найсильнішого» змагатимуться близько 200 учасників у складі 21 команди, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Обласні змагання пожежників-рятувальників за світовим форматом Firefighter Combat Challenge. Урочисте відкриття заходу відбудеться в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області за адресою місто Тернопіль, вулиця Лесі Українки, 6, о 8:30. Запрошуємо усіх бажаючих відвідати змагання та повболівати за сильних і відважних рятувальників. На 10% з 18 гривень 19 копійок до 20 гривень за кубічний метр планують підвищити тарифи на водопостачання і водовідведення. Про це сьогодні йшлося на відкритих громадських обговореннях в Тернопільському водоканалі. Подробиці далі. Сьогодні футбольний клуб «Нива» Тернопіль зіграє на виїзді з рівненським «Вересом». Це 7-й тур чемпіонату 2-ї ліги, повідомив директор футбольного клубу «Нива» Андрій Тихий. За його словами, гра розпочнеться о 17-й годині на стадіоні «Колос» у селищі міського типу Млинів Рівненської області. За підсумками зіграних матчів, тернополяни на першому місці у турнірній таблиці. Команда з Рівного на другій позиції. Це 5-та офіційна зустріч команд у чемпіонаті України з футболу. Тернополянам жодного разу не вдалося обіграти «Верес». Тричі перемагали рівняни і в одному матчі була зафіксована нічия, повідомив Андрій Тихий. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області Тернополю хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 21 до 23 з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Такими були новини цього випуску. Наступний дивіться о 8:30.